Привіт всім, хто слідкує за нашою подорожжю. Це 12-та серія демонстраційного посіву 2013 року. Ми вже з вами побачили поля Луганщини, Дніпропетровщини, Полтавщини, навіть були в Київській області. Сьогодні 12-те господарство в демонстраційному показі 13-го року. Це Новоград-Волинський район. Сіємо пшеницю, норма висіву 220 кілограм на гектар. Перед тим ми вже внесли добрива, вносили НПК 10-26-26 по 150 кілограм на гектар. Сіємо постерні сої без ніякого передпосівного обробітку. Проблема із стернею сої в тому, що вона дуже міцна і дуже тягнуча. Для того, щоб її обробити, потрібно дати достатній тиск на сушники і достатнє подрібнення дисковою бороною. В нашому посівному комплексі тиск на сушники встановлюється від 40 до 120 кілограм. В результаті 57% всієї маси посівного комплексу можна перенести на сушники. Грунт тут піщаний, достатньо зволожений, місяць йшли дощі перед цим. Сіємо на глибину в 3,5 сантиметри. Тиск на сушники поставили в районі 65 кілограм. Цього вистачає для прорізання соломи і закладання насіння на задану глибину.